Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Одна двійня народилася впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Як повідомила чергова акушерка приймального відділення закладу Юлія Карелюк, обидва хлопчика, один з яких народився з вагою 1 кг 780 г, почуваються добре. Загалом на світ з'явилися 13 дітей, з них 6 хлопчиків і 7 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 650 грамів. «Мелодія пластики і кольору» – таку назву має виставка скульптури і живопису, яка до 19 жовтня діятиме у Хмельницькій дитячій художній школі. Про це повідомила методистка школи Людмила Рожко-Павленко. За її словами, автор експозиції – скульптор та монументаліст з Рівного Микола Сівак. В експозиції він представив 63 роботи у живописі і 27 у скульптурі. Тематика надзвичайно різноманітна, художник залюблений в свій край, в Карпати, в її величність, жінку, в її красу, в квіти, краєвиди. Ну і, звичайно, все це відтворено в пластиці і в кольорі. Виставка буде діяти до 19 жовтня. Другий міжнародний майстер-клас для диригентів відбувається у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент зі Швейцарії, який проводить заняття, Марко Мюллер. Участь у майстер-класі беруть академічний симфонічний оркестр обласної філармонії і студенти музичних вишів зі Швейцарії, Франції, Німеччини та України. Ми дуже задоволені і горді тим, що ми проводимо ці курси тут, що тут є студенти різних країн, щоб молоді диригенти мали можливість мати практику з оркестром, тому що для диригента є дуже важливо, як вони працюють з оркестром. Взагалі, саме праця з оркестром є найбільш відповідальна, бо кожний диригент має свої особливості і свою інтерпретацію, і треба узагальнити. Студенти, які беруть участь у майстер-класі, виступатимуть під час концертів, які відбудуться 11 та 13 жовтня в обласній філармонії. Дуже захоплюючий процес роботи з різними диригентами, з новим колективом, з новими оркестрантами. І дуже цікаво мати такий досвід. Я вважаю, що це дуже гарний шанс для молодих українських диригентів здобути професійні навички і отримати можливість працювати з професійним оркестром. Хмельницькі спортсмени готуються до відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Змагання відбудуться 13 жовтня у Києві. Туди поїде збірна команда академії з бразильського джиу-джитсу, до складу якої входить 20 спортсменів. Перед цим 6 жовтня 40 дітей брали участь у змаганні з бразильського джиу-джитсу у Тернополі, де здобули 3-е командне місце. Більше про підготовку до відкритого чемпіонату знає моя колега Ірина Хижа. Збірна команда Академії з бразильського джиу-джитсу готується до відкритого чемпіонату України. Він проходитиме 13 жовтня у Києві. Хочемо повести туди більш досвідчених спортсменів, так як в Києві конкуренція велика. В Київ поїде близько 20 спортсменів. Це, можна сказати, наша якби така збірна команда. Ці всі змагання, вони як дають можливість подивитися на той рівень спортсменів і наскільки вони готові до більш серйозніших змагань. Підготовчий етап до змагання у спортсменів триває один тиждень. За цей час вони відпрацьовують основи техніки боротьби і обговорюють тактику змагання. На відкритий чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у дитячій категорії поїдуть спортсмени віком від 8 до 16 років. Серед них Максим Єфименко. Цим видом спорту він займається 4 роки, каже, до змагання готується щодня. Одне тренування – це день боротьби. Ну, ми всі боремось, часто набарюємось. І 2 тренування в нас є часто для технік. Ми не боремось нічого, ми часто відпрацьовуємо техніки. А три там, а інших три типу, тренування – це в нас йдуть розминки, все, типу, розтяжка. 9-річний Михайло Смолінський каже, до змагання у Києві йому потрібно налаштуватися психологічно. Зараз почну тренуватися на всі сили, бо Київ – серйозні змагання. Будемо сама силами готуватися до них спочатку. Головою, можна сказати, побороти суперника, а потім вже силою, розумом. Після відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу у Києві спортсмени готуватимуться до ще одних змагань, які відбудуться 27 жовтня у Луцьку. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Наразі це вся інформація на цю годину. Більше дивіться у наступному випуску новин о 13:30.